грати на лініях, треба брати драфти, які якраз компліментують лінії. А Фнатікам що, не брати Фаріона? Чи брати, ну, але... Якщо ти вже береш Фаріона, то треба мати якусь ідею з цим Фаріоном. Не просто відкритий драфт на 15-й проти тіні Пака. Ну, Фуріон нічого не робить, ні тіні, ні Паку взагалі по грі. Ну, ніяк, як вийшло взагалі. Вони взяли цього Фуріона, тому що не бачили варіанта краще. Просто взяли Фуріона, який не закривав нічого взагалі. Просто Фуріон. Ну, ми пропонували, далі... візьми сталкера. От бачиш, так. Пака, візьми сталкера. Ну, вже краще, ніж Фуріон точно буде. Тому що це щось є, а не... Це якась хоча б на драфт опонент. Так, далі вони взяли Ember Spirit для того, щоб грати проти Пака. Як? Хоча Пак проти Ember Spirit також непоганий. Це, ну, був... думаю, в сукупності, може, ще проти ЦК брали, щоб теж там... Під банди він нормально б'є. Він класний був пік, якщо там просто був би Пак мід. Але от... Ну так, його знищили, там пересвапили. Вийшло, що ти позицію 2 взяв на позицію 3. Тобто позицію 2 ти... Навіть 3,5. Так, що ми маємо? Знову Біскост Радіант і... І в них ФП. І в них ФП. Тобто вони, скоріш за все, ми так розуміємо, виграли цей... Квентос. Взяли собі ФП. Або Фнатіки взяли секонд пік, а Біскост вибрали Радіант. Ну я в це менше вірю. Пака на цей раз забанили Фнатік. Так, і, будь ласка... Ага, стоп! А Біскост у нас з Ченом не грають, правильно? Грають. Стінгер грають, 100%. Тут питання. Можна не банити ні Чена, ні Тіні, когось собі забрати, а можна забанити Чена і віддати Тіні. Вони ще полюбляють Тімбера брати. Тут не закриваючи Біскост 100%, я думаю, Тімбер. Ну, вони принаймні думають про це, що Тімбера взяти на закриваючи, це круто буде. Ну, можна розмінятися. Можна віддати, наприклад, Чена, забрати Тімбера собі, як варіант. Ну, ж Тімбера на ФП не візьмуть, я думаю, Біскост. А може і візьмуть. Думаєш, ну, скоріш візьмуть? За все, я думаю, Чена. Ну, ще Котл є, про якого ви казали, вони теж люблять. Просто дивись, бани. Можна віддати їм Чена, не банити не Тімбера, не Тіні, скормити їм Чена, Чена забанити. Ну, тоді Тіні, напевно. Або все ж таки Тімбер. А все ж таки, ну, а от береш Тімбера, віддаєш... Та ні, Тіні. А отут можна даблпіком Тімбера взяти, мені здається, цілком. Джабс теж там полюбляє на цьому Тімбері грати. Шейкер. Шейкер Тімбер. Може бути. Шейкер Вайпер. Окей. Ага, тут вже така. Підготувались трошки до Тімбера, якщо так, буде, Вайпер є. Тімбер все одно на Тімберчині виходить з калючення. Мені здається, настільки... треба би Трайдера одразу пікати. А, на Бетік Тімбера. Теж круто, так. Одразу би Трайдера. Та й Котл непогано. Мені... Ну, Бетік більш так. Проти цих двох героїв взагалі круто Бет. І Бет Тіні, це прям їх тема, вони круто це роблять. І ми знаємо, що команди відповіді не знаходять на це, просто не знаходять. Ну, зараз добре взяти героя, який може в соло залишитись на лінії, щоб Тіні міг по карті бігати. Тобто це і Котр тут ходить, і Бетрайдер, і Тімбер. Ну, там, наприклад, я б Тімбера не брав вже. Наприклад, Вайпер не підходить. Ліна взагалі. Ні, ну тут не знаю. Це просто взяли комфортного героя Крісіла. Пам'ятаєш, як він на нього розривав, пам'ятаєш? Так, а чому Ліна? Вони думають, що це буде мідовий Вайпер? Ні, просто взяли Ліна. Просто Ліну взяли героя, якому Вайпер нічого не робить. Ну, Лін і, мабуть, зараз роблять просто три бани, які проти Ліни, ну, неприємні. Тобто це темпларка якась. Просто для Кріслака отак взяти, мені здається, це маячня якась. Мені здається, це... Тільки дивно. Можуть поставити цю Ліну і на інші ролі Біскост. Інакше брати отак в першій стадії, ну це фігня якась. Ти хотів, щоб здивували? А що? Ось ти здивували. Я що вже здивував. Можливо, так, а куди вони можуть поставити? Ти маєш, можливо, Ківан проти Вайпера піде визі? Можливо, так. Можливо, Флейн за Ліну. Подивимось. Ні, ну просто Флейн я не вірю, якщо чесно. Просто отак от взяти в мід Ліну, коли її 100% не забанять. Ну взагалі оцей бан Брістлбека, він дивний, тому що Ліна з Сільвером. Ліна позиції 2 чи 1, вона сильніша, ніж Брістлбек. Так, це факт. Навіщо банити Войт Спіріта, якщо Ліна круто стоїть проти Войт Спіріта? Може вони реально її в мід ставлять? Ой, в керрі ставлять. Проти Вайпера. Побачили, Вайпера поставили Ліну, можливо. Можливо, тому що інакше я не знаходжу пояснення. Може саппорт тоді? Ні, ну саппорт, а тоді що, Тіні мід піде? Ні, Тіні четверка. А Ліна 5? П'ятірка Ліна, ну ні. Я хотів, щоб вони здивували, але ж не настільки. Ви хочете здивувати? Ні, ну не настільки. Я думаю, що Чикері... Не настільки, а полегше трошки. Дивись, яка схема? Якщо зараз зліва з'являється Марсі, наприклад, під Ліну, то я повірю, що це Ліна в Ізі лінії. Якщо це буде Марсі Ліна в Ізі лінії, я вірю. Справа банять героїв просто всіх під Тіні. Бачиш, вони розуміють, що буде Котл. Кого ще там такого може взяти? Енігму може взяти, ні? Не ті герої з позиції 3. Не полюбляє, не його герої. Які соло можуть стояти? Біст?
Біст може. Мені здається. Ну тоді Снепку треба банити. Виходить. Снепка. Виходить так. Снепка, Феніксу, то такі герої у Віспера. Ну Фенікса я вже тут не хочу бачити відверто. Фенікса так, не дуже. Mm. Проти Вайпера, хоча... Ну Тімбер це ще непоганий. Тому що якщо ви взяли Ліну, якщо Ліна Кор, то їй потрібен буде герой, який піде вперед. Це факт. ДПшка є ще, так? Забанили. А, забанили вона в першій стадії. ДПшка банім. Excuse me. Ти її не візьмеш на соло... На соло лінію. Excuse me. Ні, я про лівий говорю. Так, а Фнатіки зараз... Зараз для дубу якісь герої. Ну що, Віверну з 0-2 беремо. Ну, непогано ж виглядає тут. Просто що 0-2 в тебе, якби, і це неприємно, але... Ну, мені здається, кращий герой тут, насправді. Ну, якщо та з Ліною, навіть якщо це керрі чи імір, це одна пласта. Можна через Віспа спробувати через зіграти. Через Віспа. Ну, а на Віспа бёрст я вже навіть зліва неприємний. І Вісп дико непопулярний. Ну, можна тільки пару разів. Можна Марсі вкрасти потенційно ще, але в тебе Марсі Шейкер такий прямо... Вам Темплерка не подобається. Куди? Тазл, до речі, забули про нього, а він же є. Теж непогано. А його ігнорували і в першій, і в другій рівні, здається, так, так, взагалі. Це факт. Ото ми і забули. Коротше, вони не хочуть, вірно, хочуть Дазла. Дазла більше тут подобається. Я за Марсі. І тоді ставимо Ліну Візі. Чого ні? Нормально. А щось мені здається, зараз Біскоса ходить у Ліну кудись прямо. Та що, ну нормально, дивись, Марсі Снепка. Ну так. Якщо звучить вони можуть Ліну на три чисто поставити, щоб було? Та собі. Ні, ну навіщо? Ну то ж треба логічно шукати. Так а хто його знає? Хто їх знає? Ліну ніхто на даблпік не брав? Я реально вірю, що може з'явитися Марсі під Ліну і просто буде ізі лінія. Титан теж може бути, до речі. Теж може бути. Але чому Титан, немає пояснення. Просто Титан. Це превентивний Титан проти Тервербейда. О! Оце воно. Ну і все ще Снепка, мені здається. Ну що краще за Снепку тут? Ну якщо він на Енігмі грає, тільки краще, мені здається. На чому ще ж там Віспер грав? Та все в бані, мені він здається. На Сталкері, я бачу, грав. Треба герой, який буде атакувати. Виномансер він грає. Треба герой, який буде атакувати зараз. Тому Брейкер що, він грав. Тому що не буде ініціативи. Візажа банили перед цим. Да. А, просто цікаво. Цікаво, все ж таки. То Ліна мід? Та ну просто отак Ліна мід. Отака от просто Ліна мід. Окей, ЦК з ЄТ проти що, Вайпера. Може реально Феніна буде? Ти віриш, що може ну, бути? Я вірю. Ти знаєш, ЦК це гарна ідея, тому що Фнатік у минулій серії показали, що вони героїв проти нього беруть некоректних. Тому що Джагернаут проти ЦК герої некоректних. Хоча, до речі, Дазл Шардон він же вбиває? Ні, не вбиває. Ні, не вбиває. Добре. Та проблема тільки ЦК в тому, що Вайпер непоганий проти ЦК насправді герой. Ну, от, а лінія з Титаном це ок проти... Та я думаю, трохи не ок. Ну от власне, чесно. Типу Вайпер може настакати. Ну так, якщо Вайпер прийде, чи якщо прийде якийсь Тімбер, то там... Погано. Я думаю, Вайпер Шейкер приходить і їх влаштовує це повністю. Влаштовує. Влаштовує, так. Що би ми хотіли проти Ліни для Фнатіків? Ну, ти сказав, що це проти тебе, а тут ПЛ. Ні, ну ПЛ трошки краще. Ну трошки краще, але трошки в глобальному... Ну, проти тебе ти розумієш, до якого треба підійти. Проти ПЛ ти не зовсім розумієш. Секунду. А вони не можуть зробити Титана 3? Титан... не 5, а Титан з Тініком і добрати зараз п'ятірку на ласпік до ЦК і Мідова Ліна. Ну, це, не... це буде два героя мілішника проти Дазла. І взагалі. Це два, просто два зараз героя бачить ПЛ, проти і... ПЛ, який має багато ілюзій, і ти ловиш цей хіл. Просто, якщо б він не з Дазлом був, просто і насправді проти Дазла з ПЛом і тим мілішником це небезпечно, тому що він кучу там ілюзій ну, стакне, робить. Там я дуже ефективний, робить, там і хіл дуже ефективний. І... Хіл так дуже ефективний, дуже багато цілей, тому небезпечно. Тімбера підбанили Віспера. Ну так, треба зараз якась є шкода проти ПЛ, бо просто немає чим грати. Якщо гра затягнеться, то ПЛ нікому зупиняти тут взагалі. Знаєш, цікаво, тому що проти цього ПЛ вони минулий раз Бетрайдера взяли. Ну, чи так вийшло і було добре. Проти ПЛ там Тайдхантер, Андерлорд. І досі Фнатіки не збивають Блекол ніяк. Знову ж таки, той же Андерлорд, якщо офлейн брати проти ПЛ. Так, мілішник, але все одно тяжко буде. Хоча у них є тіні, тобто атака у них буде.
Найсталкер для безкос ще. Теж не зрозуміло, хто потім буде ПЛ вбивати. Поганий драфт виходить, чесно кажучи. Ліна має вбити його. Та не вбиває Ліна, мені здається. Так, а Фнатікам треба... Узліція 2. Лешрак. Скільки Зевс оффлейн залишився? Ну, Лешрак оффлейн ще був для Віспера, точно. Це молодці Фнатік, що згадали. Молодці. Тому що він багато грав на цьому Лешраки. Тут тільки Зевс оффлейн лишився. Ліна оффлейн і мідовий Зевс. Зараз так буде. Тетхантера ти не хочеш. Він добрий проти Шейкера, але проти Вайпера складно. Та і проти Пела він нічого в литі теж не зробить. Сендкінг погано. Просто Андерлорд немає нормально. Героїв. Просто немає героїв. Ну, Андерлорд, типу, напевне, саме... Ремастер є. Ремастер є. Ну, теж ну, на дистанції погано виходить. А чо, панда прикольно виглядає. Є ремастер, там локдауну взагалі на нього немає. Ти будеш просто за ганіом ці діспели клікати і клікати. Так, але ж поки в нього не буде 3-4 слоти, потім буде пофігу. Так, ти швидко береш. Ні, ну взяти так одного героя, щоб законтрити ПЛ, у якого там 3-4 слоти і 4 тисячі хп, то це неможливо. Да, неможливо. Тому треба якось виходити з того, що треба сноуболити і герой, який там на початку буде непоганий. Це, мені здається, Андерлорд. Ну, тоді і Брюмастер непоганий. І Брюмастер теж. З такою логікою Брюмастер, ну, теж. Андерлорд, Брюмастер, або... Тому що Брюче забігає, Дазла підіймає в циклон, типу... Ну, може і Брюмастер, але він... Ну, тут він тут ж... Брю просто не вбити. Ну, він не фанат же, він вже грає на Брюмастері, в тому-то проблема. Є таке. На Андерлорді це більше його такий історичний герой. Ну, а якщо знає. Тіні позиція... А, ні, Тіні погана, позиція 1 проти Пейла, так? Тіні в мід? Ні, позиція 1, я маю на увазі. Ні, ну позиція прям погано. Тоді можна в мід, тоді Ліна Кері, ЦК 4, я не знаю, Магнус. Ух ти! Нічого собі. Слухай, а це цікаво, тому що це дає якраз проти ПЛа хоч якийсь АОЄ, але вони вирішили іншим шляхом, так? Просто давати клів. Так, вони дають фріфарм ПЛу, по суті, але будуть намагатися от виграти через цей клів. Знаєш, дуже багато якихось героїв ближнього бою проти Вайпера. І ЦК, до речі, проти Вайпера грати дуже неприємно, тому що ілюзії не крітують. Та-да, я взагалі був здивований, що не ЦК взяли. Це ж, ну, перше, що я подумав. Та якщо є калюжа, і ти робиш притяжку, то ти не критуєш. Ти знаєш, мені здається, що не хочеш, можливо, на лінії його знищити якось. Хоча я теж не вірю дуже сильно, що вони на лінії його знищать. Тут взагалі ще й брейкер з'являється. Ми просто говорили про те, щоб біскости зіграли швидше, а вони беруть Магнуса, Віспер, брейкер, і хочуть бити фармати кріпів. Просто Ліна, мід, другий пік. Так. Добре. Дуже дивно. Мід, брейкер. І як вам мідбрейкер? Та нічого, просто нормально. Просто нормально? Додає тобі до того, є шкоди, дає тобі захисту проти комбо опонента. Ну, от Магнус стрибає, там, наприклад, ти хоп, там якийсь підреген можеш зробити, але фішка в тому, що Магнус ще підвести може після цього. Тому... Це один з таких кращих героїв на ранню антиагресію. Так, ну час. От я цього боявся насправді, бо цей драфт навіть такий непередбачуваніший, але я повірю все ж таки в ПЛ, напевно, він надійніший. Окей, за Фнатіків. Я... Петро? Щось я повторюю постійно за Олексієм Юрійовичем, але да? Теж. Так. Та? Так. Ну і? За Фнатік. Так. За Фнатік? Він, я спочатку став на Біскос 2-0. Що сталося зі мною? Чому це? Я не знаю. Так, да? Постав? Ні, мені не подобається. Що, я теж поставлю на Фнатік. Ми всі за Фнатіків? Вау. Остання карта, Шторм, Олси, її буду для вас коментувати. Ну і поїхали дивитися. Так і є, друзі, вирішальна карта у цій серії. Все може статися для обох команд. Є мотивація, навіщо далі грати для Fnatic, це взагалі супер мотивація для Best Coast. Мені здається, все одно вони приїжджають кожного турніру і намагаються щось показати, себе показати, грошей заробити, свій регіон відстояти, бо все ж таки у Тандерів не вийшло. Ну і тим часом вже Gojiro вбивають на ФБ. На обсервері. Він минулою мапою нафідив 7 разів. На першій мапі він нафідив, ну, раз 16-17. І вже ФБ. Ну, а рахунок який? 1-1. Все. Питання. Геній. Так. Ліна така з'явилася у першій фазі. Цікаво. Ну, 3 баунті за біскост. Приємно.
Як тобі от ДБ, яка взята на last pick? Я взагалі не впевнений, як у правила будуть справи. Я не експерт по медові ДБ, як в неї матчапи, але мені здається, що проти Ліни буде так собі. Ну, неприємно. Мені теж так здається. Тому мені просто завжди дивно, коли команди з last pick'ом от беруть щось таке просто, ну, звичайне, скажімо так. Ну і взагалі виглядає так, ніби у Fnatic прям дуже велика частина гри буде залежати від діджея на його шейкері. Бо інакше чим грати? У тебе Dazzle, PL, Viper. Це герої дуже пасивні чи захисні. Скажімо так, мідова ДБ, але вона не хоче грати першою. Ми це багато разів бачили, що от ДБ, яка підтримує якусь ініціацію, яка є у команди, це дуже круто. ДБ, яка першою підставляється, чи першою стрибає, там, чи на неї нападають, це може бути руїна. Особливо, коли це мідова ДБ, і ти на неї розраховуєш, скажімо так. Титан, я не знаю, наскільки на цій лінії взагалі може... Що він тут взагалі робити? Допомогти Кіювану, так. Для Вайпера, я думаю, що гарна лінія повинна бути. Ну і ми бачимо, що у Брайла поки що перші два паки пройшли комфортно. Нормально. Так, ботл буде збирати, тому і регену має бути достатньо. Побачимо, чи будуть сапорти взагалі підходити. Я от намагаюся зрозуміти, кого тут більше, ймовірно, чекати. Навряд чи це буде Титан, можливо, це буде Тіні, можливо, це буде Шейкер. Я думаю, що Дазл чи Титан можуть там, ну, мабуть, на ТП на якомусь так приходити, але зазвичай... Хоча, з іншого боку, ми казали про те, що Титан особливо немає чого робити на лінії на своїй, тому... Так, що у нас там? Знову ПЛ для Тімадо. Тут досить нормальна гра для нього. Так, так. ЦК повинен бути дуже великим. І ЦК має бути великим. І Титан теж ніби проти нього норм працює. І типу Магнус проти нього допомагає, так? Але це все фактори... Мені здається, от більше, знаєш, коли визначаються фактори там, гри проти ПЛ, перше це, чи можна закрити гру відносно швидко, чи отримати вирішальну перевагу. Якщо так, значить це відповідь на ПЛ. Чи є хоч якісь герої проти ПЛ? Якщо якісь є, оці два фактори – це те, про що ми кажемо. Так? Якщо, ну, якщо чогось цього немає, то це вже проблема. Бо тоді ти або вимушений виграти гру там за 20 хвилин, коли у ПЛ взагалі нічого немає. Ну, все одно, до речі, у тебе два мілішники на двох лініях, з одного боку Viper, з іншого Dazzle. І те не дуже приємно, але як же його вивозять, дубу! Ще є 9 стіків і є ще хіл, але навіть це його не врятує, який просто шикарний фраг. Ніби в баскетбол всі грали. Так, так. Один з одним такий навісик, підкотили. Навіть, знаєш, це волейбол, коли у тебе скоріш так. Три передачі і далі, ну, на третій вже ти б'єш, і отут Магнус впорався, безумовно. Дуже крутий шейкер був у діджея, навіть коли вони програли гру проти Астер. 1.52 на Fnatic, 2.49 на BeastCost дає нам наш партнер трансляції GGBet. Друзі, GGBet дарує бонус всім глядачам трансляції. Переходьте по лінку в чат-боті або банером під стрімом. Як тобі це насмішечка? Мені... Я не знаю, от мені здається, що це взагалі дивно, чому Valve не бачить в цьому, знаєш, там, потенціалу для реалізації якихось крутих таких механік. Вони ж всі коштують там, типу, по 3 гривні, мені здається. Ну, так. Не по 3, там, а по 20. Максимум по 20 гривень. Ну, це ж... А можна такі було пробити, мені здається. Можливо, це просто, знаєш, типу, ти це анімуєш там в тривалий час. Чи, можливо, немає людини у Valve, якій це було б цікаво. Тому що вони ж взагалі на рандомних героях є. На якихось героях їх просто немає. Чому воно так? Як це має працювати? Ніколи я цього в доті не розумів. От мені, знаєш, мабуть, сильніше за все мені подобається на Слардарі, у нього прикольно, він там так... Танцює? Підтанцьовує. Взагалі мені здається, що він навіть під Чайковського підтанцьовує. Все не подобається, ти бачиш. Буває ж таке, ну... Зрада була дуже близько. Так, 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 але, вже бачиш, передивився свої погляди. Ні, ну анімація насправді все одно прикольна, тому... В кого? А у тебе які насмішки? У Undying. Undying? А що в нього взагалі робить? Ну він там танцює. А, так, в нього такий там... диско-стайл. Так, так, так. Розвертається там, ручки підіймає. Мені ще, до речі, у Зевса, вона така, знаєш, типу... Вона що більш... він там підстрибує, типу? Ну так, типу Маріо, така анімація. Воно інколи виглядає... Я от, знаєш, для мене завжди це загадка.
коли от у тебе Зев, це типу герой Бог, там такий він крутий, так там давньогрецький, там і в нього, ну він такий лейтовий, типу маг, який там всіх вбиває, так? Ага. А у нього така, типу, ну, такий прикол. Я не знаю, це коли от дуже нетематично, що стінгера тут вбивають. Чи не вбивають? Вбивають. Наскільки це круто чи не круто, тому що комусь мені здається смішно і прикольно, і у цьому можна якийсь додатковий там рівень гумору, іронії знайти, а комусь це не дуже заходить. Ну що, у нас фрілінія у Вайпера? Ми бачимо, що ЦК просто... І у Вайпера, і у ПЛа теж. І у ПЛа. Ну, там, типу, у Магнуса все ок. А тут ми бачимо, що у Джабса все ок, але у Кейвана вже проблемки, він пішов до лісу. Йому вже дуже тяжко, і мені здається, у Фнатік прям дуже гарний початок. Не пам'ятаю останнього разу, коли я бачив, що у Магнуса був перший нетвор за там 6-7 хвилин. І це офлейн Магнус. Це офлейн Магнус. Не мідовий. Ну, а мідового Магнуса я взагалі не пам'ятаю, коли я бачив, якщо чесно. Тут діджей має виходити. Там я чую Лагуну. А я чую Грейв і... І Стіп. І ще Пойзон Тач якийсь накидти. Вбили Пегела, до речі. Ого. Це без РП було, а тут Дазла вбивають, а Годжіра використав смок, мені здається, на останній Таверхіт, можливо, так це було. А тут просто Кейван прилетів на телепорті і в топі вбив. Отак. А як без РП вони вбили Пегела? Можливо, витратив допелі, типу, підчепили його, можливо, можливо, за стан. Ну, ні, це зрозуміло все. Скір, Шоквейв. Дуже гарний вихід від Біскос, вони вбили двох, головне зараз з Києвану тут не залишитися, але летить просто Дазл і ПЛ, і вони його ніяк не дістануть тут. Це дуже в хаосболт. Тіма до своїм допелем. До речі, вже у Магнуса є ультимейт, і аркани теж в наявності. Ну, стояти вдвох на такій лінії, мені здається, Вісперу, коли у тебе перший нетворс на Магнусі, ну ти ж не хочеш перетворятися на... цього допоміжного Магнуса, який буде просто розкидувати другий спел. То якщо є можливість на собі гру потягнути, треба це робити обов'язково. Ну і поки що ми бачимо, що ДБ прямо мід, ну, як і не важко це було передбачити, так, що їй буде важко. Але з іншого боку, вона може тепер реагувати. Будь-які ініціації суперника. Головна проблема, от яку я бачу, що проактивно, ну, от реально тільки з шейкером якось грати. Але, ну, все ж таки шейкеру треба час. Якийсь шардик отримати, це ще 8 хвилин. А ти на мідовій ДБ отримуєш дуже рано ультимейт і можеш використовувати його десь. Ау, там ще й донайт кріпів на ДБ. Можливо, от байтити на Джабза, який просто стоїть під вежею, там в міді, що шейкер тебе натискає, що може намагатися вбитися. А є можливість, тут ще й Дуба поряд, і у Дуба ДД, але... Як же розіграли класно. І стан крутий, і стомп класний від Стінгера. Так, все добре зробили. Все одно, Ліна без мани, без ХП, треба, мабуть, йти на базу, чи як? Чи буде залишатися десь в лісі фармити? Якісь там два кемпи профармить. Ну і ми бачимо, що вже більше 1000 перевага у Біскост. Оці два фраги були дуже важливими на ПЛі і на Дазлі на центральній лінії, особливо на ПЛі, тому що ЦК заробив багато грошей. І ми бачимо дуже велика ліна. У Магнуса все круто. Одного Магнуса я на цьому турнірі бачив, він був від Зая, ну і там було не дуже. Не пішло. Дивимося, як тут. Є ультимейт у Джабза, за рахунок нього якраз і намагаються вбити зараз Годжіру, Годжіра. Є телепорт і є... Ультимейт ДБ сюди йде, можна, якщо вбити зараз Віспера, то це супер два фраги будуть. РБ є, а чи буде ще допомога? Якісь телепорти, можливо, тут Титан підходить. Ну, Віспер все ще живий, Брайл за ним іде. Викуповуються тіні, але вбили. Тут, якщо її отримують все це, то це сапорти. І це нібито непогано, але Магнуса все одно вбили, і ще й був байбек. Тому... Ну, байбек загалом ок, якщо він там загине... Це буде неприємно, тому що дуже багато часу. Та й те, це, ну, це скільки там буде? Ну, 35 секунд він посидить. Ну, це нормально. Я просто про те, скоріше, що ульт ДБ все ж таки реалізували, Магнус витратив своє РП, і я б не сказав, що це було прям супер ефективно, хоча на Магнусі взагалі важкувато видати РП до появи там блінка чи будь-чого якогось айтема, так? Але з іншого боку, ПЛ тепер фріфармить. І ми бачимо, що вже у ПЛ, наприклад, більше, ніж у Магнуса. Але загалом-то перевага є. Перевага є. І ось, ну, у мене є деякі сумніви стосовно цієї ДБ на центральній лінії, не знаю. Мені здається, це не герой Брайла.
взагалі поки що така серія, знаєш, нелегка для нього. Друга взагалі була жахливою. На першій, на Панго, там були і круті моменти, були і так собі моменти. А от питання. Якщо б ти був гравцями TSM, ти б з ким скоріше поїхав на Інт? З Сейберлайтом і з Мунміндером? 100%. Чи з Джабзом і діджеєм? 100% з Мунміндером і Сейберлайтом. А якщо б, наприклад, можна було взяти Сейберлайта, але діджея, а не Мунміндера? Я думаю, ні. У них нема капітана тоді. Тому що Мунміндер — це капітан. Діджей — не капітан. Ну, я б... Особисто я їхав би з Мунміндером. Так, якщо б мене п'ятірка була не дубу, а якийсь там, знаєш, капітан, колер, тоді окей, можна було б на діджеєм. А кстати, хто колер? Я думаю, Джабз. Так тоді беремо Джабза на п'ятірку? Ні. Так. Що, знову Годжіра, але то ок. Так, він після баю, це неприємно. Більш-менш. Але, Штутліна на тривалах летить. Ну, Годжіру вб'ють. Ні, ну це його хаслем. Та ну і пофігу. От якщо не вб'є, тоді не пофігу. Треба вбити, а він добиває фісуру. Ні, нормально. Ну, Шейкеру і хаслеми реалізовувати на 12-й хвилині, от... Якщо є можливість, треба витрачати. А якусь Ліну ми тут можемо зачепити чи ні? Та ми з тобою як завгодно. О, Дазл. Там вже блінку Магнуса, Дазл під Грейвом і під ультимейтом ДБ. Титана будуть вбивати, мінус Титан. До речі, ця комбінація... А якусь Ліну? Ні, не можна. Ні. Фісура вже нема, то так. От комбінація Дазл ДБ — це дуже круто, бо Дазл кидає Грейв, ми такі вже бачили на цьому турнірі. ДБ хілить, Дазл хілить, це все приємно дуже. Що там у Пела? Знову Мідас Тімату збирає? Чи можливо? Так, і вже Діфас, працює цей Мідас. Діфас, Діфус, так. Далі у нас буде. Мідас вже працює, дійсно, я щось не помітив. Навіть так, Мідас є. Ну і ми бачимо, що у нього Нетворс, як для 13-ї хвилини, дуже гарний. Це не дивлячись на те, що він гинув там на топі. Ну і телепорти сюди, три телепорти. Стінгер вже готується, видає сліп. Є ультимейт від нього, там фісура, але вона має... Навряд чи Джабз врятувати, і буде мінус Джабз. Боляче Кейвану, але... Думаю, прям боляче, слухай, реально. Під армлетом дуже важко померти в такій ситуації. Ну і 2000 перевага є. Не можуть відкрити мапу для себе Фнатік. Не вдається він їм вежу забрати знизу. І тому трішечки є перевага у Бісткост. Прикольно, що Магнус забрав свою вежу, а Вайпер ні. Хоча при цьому Вайпер стояв проти двох мілішників. Це дуже дивно. А Магнус стояв проти Дазла, і все одно цей Магнус просто вивіз. От поки що те, що дає таку, мені здається, перевагу, це те, що, ну, і Магнус, і Тіні. Тіні робив бай, у нього ну, перший нетвор серед сапортів. Магнус стояв лінію проти Дазла разом з цим Тіні, і вони величезні. Такого не мало бути, бо вони якраз мали грати за рахунок великої Ліни, і там, можливо, ну, хоча і ЦК теж проти Вайпера мав страждати. Ні, цього немає, Магнус в порядку, ЦК в порядку, тому у Біскос ситуація крутенська насправді зараз. Так, а що там Годжіра? Годжіра, схоже, що буде віддавати. Ну, він витратив свій прокаст, тому... Так, він гине, але знизу може загинути знову... Вайпер? Ні, не Вайпер, а Тімадо. Це Тімадо. Є допель. Є допель в нього. І вже стан витрачений, все нормально. Ще й два сапорти прилетіли. Якось не знаю, ось Брайл на ДБ, ну, дуже великі сумніви у мене з кожною хвилиною. Та треба вже, мабуть, просто починати грати на себе, на свій фарм, і Фнатікам... Щось фарма свого просто немає. Ну, немає, так. І взагалі Фнатікам, скоріше, от треба до появи блінка від діджея грати більше реактивно, бо ми розуміємо, що з одного боку вже Магнус вже з блінком, правильно я побачив, що він там десь стрибав з блінком? Так. Магнус з блінком, Тіні у тебе буде незабаром з блінком, у тебе є дуже активні герої, Титан може завжди десь під розіграти, Ліна — це теж герой, який може першим номером діяти на карті. Тому особливо, коли з'явиться БКБ. Тому... О, скоро БКБ буде. Причому скоро і БКБ з'явиться у Кріслака, ой, не у Кріслака, а у Кейвана. Угу. Там він шаблю розбере, і в нього буде Блекінбар. Ну от ПЛ з дефузами, можливо, навіть з ним якось активно зіграють Фнатик. Там Брайл, звісно, у нас буде фармити. У нього просто взагалі нічого немає на ДБ. Що, він гине? Що в нього? Стік. Стіки є. Ні, ну все одно гине. До речі, у діджея вже ехослем є.
нема можливості просто скоротити. Бешардик якийсь, так? Можна було б. Тут дві смерті зараз, і обов'язково знов 4 тисячі вже переваги. Друзі, Мейнкас спільно з Лоти Проти розігрує футболку з автографами Вілата і Олсіора та іменне крісло Готханта. Переходьте по банеру під трансляцію, приймайте участь. Аукціон завершиться після гранд-фіналу Мейджора. От така. Ціна просто тікає, вже БКБ. Я не знаю, Фнатік прям потрібно затягувати цю гру, коли ПЛ буде дуже великим. Поки що їм нічого не вдається зробити. Діджей тільки за рахунок фісури може ініціювати. ДБ взагалі у нас майже у грі нема, просто ну нетворс, як у четвірки. Мовно кажучи, Джабс, нібито гарна лінія, повинна бути проти двох мілішників, але ми бачимо, що відбувається взагалі. Подивись просто на ЦК, величезний ЦК. Я не знаю, от цікаво, знаєш що, коли я бачу мідову ДБ, вона міксується з офлейнерами, от ти, ну, ти ж ніколи на Вайпера не будеш стрибати на ДБ, щоб грати активно. Коли ти граєш у захисті, ну, то все одно гірше виходить. Ну, типу, є куди прилетіти. Але ти прилітаєш, і є шанс, що ти нічого не встигнеш. До речі, мінус дазл. Вже 5 тисяч. І подивись, Фнатік нічого не можуть зробити. Ніякої контратаки просто немає. Зараз ще одна вежа. Три у шейкера до Мейнка залишається. Можемо подивитись на шейкера? 5 тисяч, 17 хвилина. У шейкера ще 1500 чекати. Дуже довго, дуже довго. А ще 1500 шейкера? Так. А що це взагалі? Шо... А, 2600. У нього транквілий ІСТІ капнутий. Ну... Так, я інших шейкерів і не бачив. Мені здається, взагалі, що треба вже збирати шарт. Ну, тут не буде шансів. Так, шейкер гине, прилітає ДБ, є ульт від Титана, там стоїть просто в сліпі Джаб, зараз Джаб загине, шейкер викуповується, там БКБ від Кріслака. А що зробив Діджей? Він дав просто фісуру в БКБ. Це просто шок, так. Діджей просто не схожий на себе. Розгубився тут у цьому моменті. Тільки не знаю. Але дійсно... Вони мали змогу вбити величезну ліну, і ПЛ би отримав дуже багато фарму для себе. Але ми бачимо, що фісура не туди якось... Причому це ж його коронний герой. Він знає, як на ньому грати. Але поки що це найгірший хедж-шейкер, якого я бачив на цьому турнірі. Я бачив вже гірше. Були й гірше, так? Так. Та ну... А що робити? От... Ні, ну фісуру дати, коли БКБ закінчилося. Ні, ну це... Дивись, вже БКБ у ЦК готове. Що робити в Фнатік? Тут Дезоль? Ось що збирав собі Райл весь цей час. Дуже цікаве. Дуже цікавий айтем на ДБ. Отаку проти ДБ. Титана Ліни будеш просто, мені здається, в кожній бійці. Дезоль – просто імба. Тебе буде... Вибухати буде твоя ДБ. Ні, Біскос просто переграють. У них все швидше виходить, все швидше з'являється. Досить великий ЦК, досить велика ліна. Досі у нас вежа стоїть знизу, знову ж таки. От я пропоную і тобі, Олексію, я вже тобі цю тему пропонував, мені здається, чи на перший, чи на другий день, нашим глядачам теж поміркувати. От якщо Фнатік не проходять на інтернешнл з трьома замінами, це чесно, чи це, ну, типу, я маю на увазі, що от все дуже близько, і вони там, одна серія, от якщо вони пройдуть, це чесно все ж таки, чи ні, те, що вони грають цей турнір з трьома замінами? Тому що з одного боку три заміни ніколи тебе не мають підцілювати, а з іншого боку у тебе 60% іншої команди, і якщо Фнатік не пройдуть, то, ну, хоча б не буде оцього, цієї історії, що ці Фнатіки взагалі відбиралися за рахунок того, що їх відбирала топ-2 команда попереднього мейджору на цей інтернешнл. І це теж дивно, насправді. Легкий Рошан просто неймовірно. Дуже схоже на минулу мапу, насправді. Так, так. 9019 хвилина. Трошки більш тонкий драфт, мені здається. Знаєш, там у тебе був просто стоїть Андерлорд, стоїть ЦК. Ну, ну нічого неможливо зробити. Тут я можу уявити, десь там помиляється Магнус з РП, Ліна загулює без Аєгісу Тімаду поки що заманцев цей стан. Філігранно відіграв, так. На варді бачили, але він все круто зробив. Боже, Брайл. Брайл. Це ж 2-4, так ДБ була? Так, так, що останні це взагалі? Останні просто що це взагалі? Так. Мінус шейкер після баю, жахлива ситуація складається для Фнатік. Дубу грейв на себе дає. Ультимейт Титана проходить, має не відпускати тут кріслак цього дазла. Ну що, якось там від Т3 відігравати вже потрібно Фнатік. Тут просто така ситуація,
що знаю. Всім треба фармити, а вже з бази виходити не можна. Пейлу треба фармити, Шейкеру треба якийсь блінк-шарт, хоч щось. ДБ навіть без дезолю, про що тут казати? Їй потрібен і дезоль, і БКБ, щоб хоча б якось в бійки заходити. Вайпера, ну, для такої гри, звісно, чимало, так? 8 там, 500 майже. Але, ну, на Вайпера йдуть 5 героїв, а він один зараз такий. Цей Годжіра 5200 на тіні. Це жесть. Як, питаю в чаті, як з трьома замінами пустили на турнір? Це взагалі питання, як робляться в доті заміни, коли дозволяються, коли не дозволяються. Це от як сьогодні повернеться Меркурій ретроградний чи не дуже. І можуть заборонити щось рандомне, а можуть от дозволити з трьома замінами. І навіть без втрат очок, так, на цьому турнірі вони грають. Ну, типу, не отримали візи з одного боку, але в Стокгольмі команди, які з замінами грали, втрачали очки? Здається, втрачали. Дуже боляче Вісперу. Прикинь, якщо в Стокгольмі хтось втрачав очки, а хтось ні. Це ж... О, Кріслак. Кріслак. А я Єгіс ще. Бар, ну, просто вибити Аєгіс було б добре. Так. І що? Ні, ну, вони не зможуть настільки агресивно діяти. З БКБ Ліни? Та мені здається, взагалі... Ні, якщо вибити Аєгіс. Так ні, ну я кажу, Аєгіс вбиваєш, в неї БКБ є, і вона просто йде на тебе далі. А ти намагаєшся втікти. Там, чи вдасться, чи ні. Взагалі дуже дивно, знаєш, от тільки що був момент, коли стрибає Віспер на Джапса, той встигає протиснути Блекін Бар, але Віспер просто укочується, і його ніхто не може залишити на місці, це недолік драфту в наті. Чи він просто, ну от, він типу помилився, і ви його не можете покарати за цю помилку. Він просто, ну окей, не вдалося, на БКБ забайтив, це вже ок. А, ну у нас такий ПЛ через лінзу шарт, окей. Не такий ПЛ, який був на першій мапі. Ну і 13 тисяч, 22 хвилина, все просто прекрасно, УЦК його. Жодного разу не вбили за гру, як і Ліну. Який смоук планується від Fnatic, що вони планують? Питання в тому, що в них є, окрім Дезолю, чи у Шейкера щось з'явилося? Можливо, хоча б якийсь шарт, можливо... Я не знаю, шарда, здається, нема. Господи. У нього філософський камінь, це щоб хоч якось блінк з'явився. Блін, така лінія крута, Шейкер плюс Вайпер проти двох мілішників. Немає стабільності у Fnatic, насправді. І... Ну, просто групу так класно відіграли, 9-7 у них був рахунок. Пісткос, ледь-ледь вийшли з рахунком 6-8, ну там Наві 2-0 програли. Тобто, якщо б Наві там хоча б одну мапу забрали, Пісткос би грали перегравання. Ну, це такі. Так, Наві, якщо б Наві вийшли з групи, я впевнений, вони б тут взагалі топ-3 були б, це 100% інфа. Але от з групи щось не вийшли. Поки. Не пощастило. Там можна було б, знаєш, там щось типу, так, там РП. У РП по Вайперу, є ультимейт ДБ, але вже без Дазлу. Дазлу треба викуповуватися обов'язково зараз. Кріслак б'є Джабза, Джабз б'є в тіні взагалі, його не вб'є. В тіні ще є тип-аут, якщо захочеться. Дазла вбили після баю, 16 тисяч. Який же жахливий може бути кінець на цьому турнірі для Fnatic. І ніби виходити з гри не хочеться, бо треба до останнього сидіти, може щось буде. І як же зараз мають радіти Evil Geniuses, які з такою грою на цьому мейджорі поїдуть напряму на інтернешнл. Схоже, мінус Магнус, але це розмін на Шейкера, у якого нарешті з'явився шарт на 24-й хвилині. Навіть блінк таймінг на 24-й це дуже пізно, а якщо у тебе тільки шарт з'являється на 24-й, це просто... От, нібито якась шкода від ПЛа є, але ніякої помічі немає. Немає помічі з центральної лінії, нема помічі від Джапсу. Ну, з однієї сторони, мені прикро, що Evil Genius з такою грою проходить на інтернешнл. З іншого боку, я радію, що Fnatic з такою грою не проходять туди із цими замінами. Тому що грали вони навіть у своєму регіоні так собі. Я радію, знаєш чому? От мені здається, що все ж таки, хоч це і там не піковий ковідний сезон в доті, типу, тому що у нас був сезон, де взагалі не було інтернешнл, був сезон, де там теж багато приколів було. Що я Максик? Мене знову щось про ковід там. А, так от. Мені все одно здається, що у цьому сезоні там, знаєш, от є топ-8, які, ну, питань нема, що вони тут роблять, чи там топ-10, не. А всі інші, от нехай вони грають цей там додатковий турнір з вайлдкардом, з ластченсом там, і от хто вже під, ну, підбереться до інтернешнл в ідеальній формі, от тихо побачимо. Бо якщо чесно, там от тіні можуть вбити. А там летить Сінгер. Навіщо? Ну, він відміняє.
Порт. Коротше, що можуть пройти і Secret, можуть бути і Enigma сильніше, ніж і Fnatic, і Бісткости зараз, а можливо і ні, ми цього взагалі не знаємо. Тому треба обов'язково, друзі, з 3 по 18 числа будуть квали, готуйтеся. Ці квали дуже важливі, їх дуже цікаво буде дивитися, мені здається, так. От, і... Ну, далі вже цей wildcard турнір на Інтернешналі, щось мені підказує, що може бути багато команд з Європи цього року, бо у нас будуть і Entity, і Liquid, і Enigma, і Secret, всі будуть грати квалу, одна команда напряму потрапить, і ще можуть дві теоретично приїхати з будь-якого регіону. Тобто ще будь-який регіон може отримати три додаткових слоти, правильно, на Інтернешнл. Угу, так. О, ДБ з Блекінбаром, не дезолятор. А там у тіні Crimson Guard. Шок. Просто Годжира з Crimson Guard. До речі, це, мені здається, знаєш, це так собі на офлейнері, якщо у тебе четвірка, тим паче тіні, от що на тіні збереш? Ти можеш зібрати Blink Force і, в принципі, ну, у такій грі я не знаю навіть, що тобі ще треба збирати. А так ти збираєш Crimson проти PL, це ж нормально працює. Як же ще довго до Бліндайгру, діджею? Ну, з нетворцем 4000, так, тут, якщо ми беремо вже шарт і транквіли, то там вже не залишається, а очевидно, що там ще щось, є стіки якісь, і отримувати гроші. Летить Ліна, а це не помилка? Ну, хоча б на БКБ, ну, хоча б на БКБ. Хоча б на БКБ. Якщо вона забайтить далеко, до речі, а в неї вже скаді працює, можна і вже команді підходити. Бачить Івана. Джав завитягнуло на ХГ. Сюди летить ДБ. Є дуб. Позиція ідеальна абсолютно для Fnatic зараз. Але вже без БКБ. І яке РП круте. В БКБшки пройшло. Там є Грейв. Він витрачений вже на Джабса. Кріс Слак, до речі, без БКБ. Вбили Дазла, вбили Вайпера. І все одно так собі виходить цей файт вже. І якщо усі підуть звідси, то ще це більш-менш ок, тому що вбили дуже велику Ліну. А ДПЛ? А, він на ПЛ. Він на ТП, просто їж. Ну, типу, це більш-менш. Боже, скільки демеджа відсикає? 6500 просто. Так він особливо то і не встиг побити. Ні, ну ти він просто мотузив там цього вайпера під грейвом. О, Октарин готовий. У ПЛа. Є питання в тому, що навіть мені здається, що якщо ПЛу дати всі гроші цього світу, він в соло зараз не може цього зробити. Ну все ж таки там є Магнус і... Та ЦК 5000 хп. І ЦК теж, так, це все проблемно. О, у нього ще і Clock of Flame з'являється, там я бачу, в нього у квікбаю Радік є, якщо гра затягнеться, то у нас і Radiant з'явиться. 3%. Ну десь так і є. Я б сказав, мабуть, трошки більше все ж таки. 5? Ну, типу того. Ну, тому що все ж таки є ПЛ, все ж таки ПЛ під Дазлом, якщо так дивитися дуже далеко в лейт. Можливо, десь якось. Ні, в лейті, безумовно, шанси будуть. Ну, тут Октарін. Такий білд через Октарін, не знаю. А я багато разів бачив, що саме... Іван просто один тут стоїть. Що це взагалі так? Він з БКБ. Ну, я розумію. Тараскою, 4-6. Просто взагалі це такі дуже цікаві помилки. Послем є, його намагаються вбити, БКБ натискає, тип-аут, натискає, гине. Ну от, що це взагалі таке? Просто чувак стоїть один у ворожому лісі, без віжену, тисне БКБ, ТП і ще й гине. А до Рошану 15 секунд, а він без байк. До речі. Це просто на рівному місці шанси для Fnatic. Я просто нагадаю, що Біскос – це учасники вже інтернешнл наступного. Взагалі це третій раз поспіль вони будуть на ІНТІ. Ну і от такі от помилки у нас. І при цьому, мені здається, три рази всі в одному і тому самому складі, правильно? Вони ж... Ну так, смоук на варді, до речі, Fnatic натиснули, бачать Кріса Лака, можуть якось його розвести. Фісура є, є ульт ДБ на ілюзію, прилітає тут Брайл. Ой, господи. Можливо, просто треба було йти на Рошана. Хоча я вже не впевнений, що вони 4x5 не зможуть законтестити, бо там є Магнус з РП, і є Титан. І тому треба обережно все це робити. Але треба. Не робити неможливо. Не робити не можна. Так. 30 секунд в них є. І є Т1 в топі. Тому швидко зможе ЦК сюди повернутися. Ой, ну проти Титана це просто... Це так. Сумно, сумно, так. І ПЛ ідеальний для цього героя, бо є все ж таки допель, так? На деяких керрі ти цього і не зробиш взагалі. Брайла нема Блекінбару, але є бай. Майже впав Рошан. 5 секунд до ЦК. Не встигає ЦК, до речі. Я не знаю. Ну, якщо зараз Магнус буде стрибати і давати РП, тоді встигає.
Вже так просто не встане. Тут Годжіра вже фісуру отримує. І можна вбити Годжіру. РП є, але не на ПЛа. Тіні вб'ють, тіні вбивають. Там в БКБшках дубу. Нічого не треба тікати просто звідси. Треба, мабуть. Ну, це взагалі ок, якщо діджей зараз якось втече, і ПЛ втече. Та я не знаю, вони ж все одно можуть просто по міду йти, нехай викуповують. Ну, хоча б Аєгіс забрали. Ну, хоча просто уяви, якби Аєгіс був у ліни. Та ще й Шарт, мені здається, забрали Дайер. І якомусь Вайперу, чи навіть Дазлу, чи навіть Брайлу на ДБшці. Шарт займ не був. Мені здалося, що можливо і Тіні, ні? І чи здалося тільки так, можливо? Що Тіні, можливо? Тривав? Ну, вони там якось... Слухай, ну може бути так. О, бачиш в нього? Ну, тоді геній. Що, йдуть? Ну, справа вже є всі ультимати. Ну, а альтернатива, якщо зараз не йти, коли два герої мертві, то що, альтернатива це чекати 10 хвилин. Чекати наступного Рошана, ну, так. О! Вивозять Шейкера. Вбивають Шейкера. Він з баєм. Що, гліфу нема? А мені здається, треба на всі гроші, прямо можна за першу сторону навіть битися Фнатіком. От просто викуповуватися Шейкеру на зараз. Думаєш, ну. Там міда вже немає, так. От зараз, так, є байбек, є ультимейт ДБ, якщо що. Джабс, отримує ультимейт ДБ. Буде Грейв. Грейв на ілюзію ПЛа пішов від дубу. Це означає, що він тисне Грейв, типу, не через іконки. Буває. Може Кріса Лака вб'ють? Можливо. В нього БКП вже немає. Кріс Лак. Тут Тіні сейвить! Ехо Слем по двох тілях. Годжіра можна вбити. Годжіру вбивають. ПЛ набирає. ПЛ кожен файт. Сильніше і сильніше. Ні, ну ти уявляєш, що якщо б ще і Грейв на Вайпера пішов би, ну, так? Ну так. Це взагалі було 500 демеджу, більше за всіх. Мені здається, що взагалі тут важливіше навіть те, що зміни в досвіді відбуваються, ніж в золоті. Бо золото все одно отримує там по більшій частині зазвичай там ПЛ чи якийсь один рандомний герой. А от те, що ти там можеш досвіду якогось отримати і на якісь рівні вийти, це ж теж для Фнатіку дуже важливо. У них нічого не було. Ну це і Грейв. Тобто він просто по файту шукає Вайпера і намагається скрізь всі ілюзії ПЛа натиснути у нього Грейв. Ну, так я не зрозумів, ти що, проти людей, які ніколи... От я ніколи натисну на ікону, ти я завжди тисну на героя. Повість, це дуже легко. Ні, я... Ну, справжні чоловіки, вони шукають справжнього свого ПЛа і кидають на нього Грейв. А якщо не потрапляєш справжнього, то це Майн Геймс. Типу... Ну, розвів. Розвів. А якщо не розвів, ну, тоді вже... Тоді його наступну. А ПЛа можна і зам'ютити, який там щось незадоволений. 9%, до речі, в 3 рази зросли шанси Фнатік на перемогу. Блін, ну якщо виграти тут... Слухай, а їм треба і цю, і наступну виграти, чи їм треба лише... Цю виграти. Фнатікам треба цю, цю і все. І чи наступну теж? А. Ні, мені здається, їм всю? Їм тільки цю. Цю. Тоді вже аутсайдерс Фнатік вирішують долю EG. Так, там потрібно бути EG, сподіватися на те, що Фнатік виграють. Тому що аутсайдерс... Якщо вони дадуть камбек на такий третій, я вважаю, що тоді вже заслуговують. Діджей і Джаб 100% заслуговують, якщо зможуть камбекнути. І це буде супертипова поразка для Біст Кост, де, ну... Ні, ну ще далеко до цього. Все ще у нас, але все одно ПЛ немає. Набагато ближче, ніж було до цього. Ліни, до речі, все ще немає 20 секунд. От, ну, можна ж просто почекати. Це ж не обов'язково прямо зараз цю бійку приймати. Годжіра під Крімсоном виходить. Вже далеко зайшли Фнатіки. Правильно тискає на БКБ, але РП, яке завозить Віспер просто ворогів собі під Т2 вежу. Дазл не встигає нічого натиснути. Є фісура, є ПЛ, який страждає. ПЛа треба зараз вбивати. Тімадо вийшов поки що. Там Кріслак вже розстрілює Джабза, і Джабза вб'ють зараз без варіантів. ПЛ, що там все ще виходить на допелі, є Сенс Рінг. Його намагається наздогнати і Годжіра, і Віспер. Типа аут від ДБ. І всі повиходили. Повиходили, але втратили Вайпера, можливо. Треба буде бай натискати, і втратили дубу. Та ні. Ну, я думаю, це мінус сторона буде. В топі, типу, підвести кріпів і зайти просто в топі? Ну, вони зараз йдуть. Чому тоді Магнус тут, от питання? Пушить все ж таки цей лейн. Та ні, не йдуть. Дуже класна гра від Магнуса. Дуже подобається, як Віспер саме цю мапу відіграє. Я не знаю, мені, знаєш, от здається, навіть те, що він робить в бійках, це, ну, типу, йому особливо вже нічого не треба робити. Він так відстояв свою лінію, неадекватно круто на Магнусі.
що просто такий герой далі вже, що ти на Магнусі і в набагато гіршій грі можеш все одно бути суперкорисним, а отакий... Вже робота зроблена. Ну що, 35-та хвилина, 21 тисяча переваги. До Рошана наступного ще дуже багато часу. Думаю, там хвилин 5 загалом буде. Ну все ще велика дуже ліна, 15-2. І смоук. Знизу бачить Брайла. До речі, у нього, мені здається, ще в кулдауні Блекінбар. Ні, вже є. Вже є. У нього Дезоль. Ну, якщо ж, зараз Брайл не піде, а? То... Дезоль БКБ, 35 зараз хвилин, 2 ДБ. Зараз прямо ТП. Чи просто буде чекати і сподіватися на те, що його не знайдуть? Ну. Вже знайдуть. Вже знайдуть його. Брайла тут. Оп, БКБ. Ох, вбили. Що вбили. Це взагалі таке? Це Титан. Ні, я про Брайла. А, ну, у тій ситуації, в якій він вже опинився, він, типу, все правильно зробив. Питання в іншому, як він опинився в цій ситуації. Просто нема баю, він настільки жадібно грав і агресивно, що тепер хвилину без ультимейту, без блекінбару, натік повинні будуть дефатися у чотирьох. Так, є гліф. Якась поміч, дуже класний вард від Стінгера. Може, умовний шейкер не очікувати цього варду. Як же Годжіра. А що там по демеджу? А, там дабл демедж. На питання. Питання все одно є. Як захищатися? От питання. Важливе. Викинули Джабза. Джабз форситься, його підтягує Ківан до 25-го рівня. Дазла вбили, Грейв є, але Грейв не врятує Джабза. І хоча б БКБ зберіг для байбеку. Ну, no, окей. Okay. Будуть на останній вже стороні дефатися. Тараску вбили. Ну все, от зараз з'являється ДБ, буде ульт і все. Б'ємося на всі гроші, як завгодно захищаємося. Тімадо якимось чином 24-й рівень має і шукає Тімадо. Ну може вже треба було на Годжіру? Та треба було. Та він з Крімсону з іншого боку. Це ж стільки часу треба, щоб його вбити зараз. Фісура в ЦК. Продовження. Хоча б когось. Так, ну діджей шукає позицію, шукає момент. Є смоук у нього. Годжіра страждає від цих ілюзій, його закидує Тімадо ще й з шардом. Ну такий собі демедж. У найгіршому випадку просто втратить Годжіру. Все. У нього все ще є бай. Все ще є бай. Барак залишився. Ще є рейнджовий. Це рейнджовий барак, так. Це. Ну, я бачу по квікбаю Джабса, що вони готуються вже до мегакріпів. Там буде збиратися Мелштром та... Гліпнір. Гліпнір. Магнус з рефрешером. Невеличкий спойлер, я думаю, зараз Віспер такі 2 РП покладе. Це буде просто шок. Я думаю, вже ні. Думаю, що... Тут, а, тут нема... чи нема рефрешера? А що він... Я бачу просто... А, кур'єр просто з, типу, з рецептом, і він чекає грошей на персики. Ага. Окей. Ну, до Рошану може і нафармити. Та я просто не знаю, навіщо воно треба. Знаєш, тут навіть можна без РП-бійку, здається, виграти. 17-2-3 Кріслак. 1-6 Брайл. Після такої першої виграти дві поспіль. Вони бачили цю ліну, взяли ДБ, і вона грає 1-6, а Кріслак 17-2. Ну, молодці, Біскост. Після першої мапи зібралися. Круте повернення до серії, і от ми бачимо, що друга карта, що третя. Якщо чесно, навіть без косту, перші, яку вони програвали, і майже там, ну, дуже важко з драфтом щось було їх робити, все одно боролися якось більше, ніж в натяки і на другій, і на третій. Ну, на третій є боротьба, тому що там спочатку Ліна померла, потім Ківан помер. Окрім цього, в натяки самі не можуть моменти створювати. Дуже подобається, як Тіні грає, взагалі саппорт і без кост на цій мапі. Філігранно відіграють. Ульт ДВ, і що далі? Не знаю. Так, Годжіру напад. Брайл. Брайл як ніби душею грає. Так, зачепили ПЛ, його дефає все ще діджей, але так, ну і дефає нормально, вже багато. Кріслака можна вбити. Можна вбити Кріслака. Кріслака вбивають, я баю в нього. Там Т4 горять. Просто із останніх сил Фнатік дефається, намагається щось зробити. Ну і загалом непогано, Ліну забрали, але в неї є байбек. Я думаю, що не треба. Навіть якщо є Рошан, не треба. А він, до речі, 5 секунд залишається до третього Рошану. Фнатік знову щастить. Їм головна задача у них зараз просто перевірити Лорошпіт. І туди клацає дубу.
Рошан з'являється. Слухай, ну мабуть, ну добре, якщо немає байбеків від Вайпера і Дасла, мабуть, ти треба натискати буде бай, якщо будуть його забирати. Що, не йдуть? Та мають. Ні, ну а які варіанти? Ну що, а давати... Це Олим повинен бути. Так, так, так. Тут вже відчайдушна ситуація абсолютно. Я б сказав, що більше героїв має тут бути. Ну добре. Вдвох і вдвох. 45 секунд все ще є. Ні, ну БЛ так буде довго його забирати. 40, за 40 секунд впорається. Ну за 40 секунд так, але там, дивись, вже є Астрал Спіріт від Титана. Який готується. І він вже все розуміє. До Ліни 30 секунд. І зараз головне питання, чи буде баятися Кріслак. Ні-ні, 20 секунд вже нам, мабуть, не треба. Ну от, здається, зараз вже пізно, так? Але якщо Магнус щось зробить круте. А ну-ка. Можна навіть без Ліни спробувати, вона потім підійде. Вона потім підійде і стрибає Годжіра, забирає Гіду. Це все. Це все. Утімат до спір забрав. Тут вже неможливо. Можливо, Брайлу можна забаїтися, не знаю. Дуже важливий був цей Егіс. Ну треба, треба, є ульт в ньому. Чи ні? Чи і так норм? Кому ДБ? Ну ДБ обов'язково треба, мені здається. Чи ні? Ну а що? О! А тут ми... А, ну тоді не треба. Ну тоді почекаємо зараз. Ще й не треба. О, Кріслак. Що, все ще не треба? О, викуповуємося. Так, тут же тим часом вже вбиває Ліна. В БКБ стоїть. Шейкер. Є Хослем. До речі, непоганий Хослем вбиває Магнуса і Ліну. Там все одно зроблені мега-кріпи. Може, Тімаду, можливо, якось просолити просто? Ульт ДБ. Що це за ульти взагалі відправила, я не знаю. Чекай, а як там другу він? Йому рефрешер? У нього рефрешер був, ага. Так. Що, не можуть зупинити Києвана, чи можуть? Так а що, ну вони вбивають, а там мега-кріпи базу. Ну, нормально. Хоча б щось. Чисто з точки зору економіки, вони зробили дуже багато. Але проблема у тому, що Т4 страждають. Ні, ну там прям критична була те, що Годжіра застрибнув і забрав Аєгіс. Так би вони хоча б могли побитися з цим Аєгісом на всі гроші, коли у ПЛа там два життя. Так, так, так. А так у тебе Ліна забирає просто барак, ти не забираєш Аєгіс і, ну... Ну все ще в грі, Фнатік. Все ще будуть намагатися. Знову ж таки, з точки зору економіки, 10 хвилин тому було 19 тисяч на 31 хвилині. 42 хвилина – все те ж саме. Тому ПЛа, ми бачимо, що ПЛа демеджу немає, щоб його вбити. Ось уже проблема у Біскова з'явилася, що ПЛа вони вбити не можуть. Але проблема у тому, що у Фнатік просто немає бараків, немає. Хоча вони і з досвіду заробили так чимало. Я дивлюся, Шейкер 22-й, наприклад, взагалі якось. Ми просто пам'ятаємо, як Діджей грав на початку, і 22-й Шейка на 40-й хвилині – це гарний показник. Так, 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 там Вайпер 19-й, в тому-то і прикол. Ні, ну Вайпер 19 це щось замало. Ну так, а Діджей отримав якраз збік, він там Ехослем видав, вони все це заробили якраз зараз. Якщо б якось повернути казарми Фнатікам, я б вже сказав, що Пела немає чим вбивати. А от Олексій, в Лолі повертаються казарми. Прикинь, ну ти от забираєш барак, а він через 5 хвилин відновлюється, якщо ти не грунтує. Цікаво. От ці 17 тисяч проти цього Пела, це вже ніщо. Але от проблема у тому, що мені здається, от якась така, знаєш, виникне ситуація, коли Біскост просто зрозуміють, типу, о, Годжіра, чи щось дивне. До речі, є віч Бейн у Тімадо, тому він може просто діспелити кост, як він зараз і робить. Там Крімсон ще, там ще стіки є, Годжіру не так легко вбивати. Це таке. Слухай, взагалі, я прям, ну, я не на 100% згодний з тим, що Тімадо не вбити ніяк, тому що, ну, все ще у тебе Тітани, все ще у тебе Магнус. І якщо Біскост зможуть хоча б одну бійку побудувати так, щоб у тебе не померла Ліна або ЦК першим, я думаю, що все нормально буде. Ну, забуваємо, що позаду є Дазл і позаду це факт, є ДБ. Це факт. Чи у ДБ сир? Тепер? Що, можливо, я думаю, що можна навіть чекати наступного шансу. Для Біскост там так точно. Так. Що, підніматися, от зараз піднятися на ХГ, померти тут, віддати четвертого Рошана, і все вже, я думаю. Та тоді вже прям можна казати про повноцінний камбек, тому що у тебе, по-перше, Аганім для Фнатік буде дуже приємно. Це ж четвертий Рошан, правильно, там і те буде. У тебе буде рефрешер там на Шейкері чи на ДБ, це дуже сильно. Магнус теж свій рефрешер вже є. Ну, чи можна прямо зараз зробити, тому що зараз, якщо помреш
ну, всіма героями, якщо є баї, то, типу, вони не встигнуть ані Рошана забрати, бо його ще не може бути, в принципі. Ані базу тобі зламати. Бельчику би бай залишити, а то ти ще не вистачає. Тому що баї тут дуже важливі. Віспер просто чекає на жертву. Кого можна вивести? Його бачить на сентряках. До речі, без шарту грає Віспер. Тімадо. Все бачу. Ну так, без шарту. Так, ЦК. Намагається зачепити Донбрейкер. Там але... і Дазл позаду з Форсиком, і Сир є. Та вже Фалора не тоненька. Там РП було Вайпера, Вайпера витягують звідси. Він без баю, все ще. Ні, вже з'явився, у Джабса, все нормально. Так, Дазла впив, Ліна. Ще одне РП. І чіпляють і ДБ, і тут у ДБ немає баю. Дазла впили. Це кінцева 2-1. Біст Коуст виграють цю серію. А це значить, друзі, що ми знаємо? Фінальний список команд, які потраплять на The International 2022. І ми зараз будемо його разом з вами обговорювати. Вітаємо Біст Коуст з цією перемогою. Фнатіки не змогли потрапити цього року на The International. І фінальний список команд – це LGD, OG, Thunder Awaken, Team Spirit, Boom eSports, Team Aster, TSM, Біст Коуст, Tundra, Gladiators, Evil Geniuses та... What?